Gdyby wyobrazić, że są jest chęć dla stworzenia filmów fabularnych lub jeszcze jakieś na żałości filmów antydupolizmowego takich dupolizaków путиновських, шмайдзінських. Фільми, які оповідають жалосні історії сирійських уходців в Сирії і багатих нібито хрещан, поляків, які тільки оповідають, що вони хрещані, а так на самом деле вони тільки тим кламом для тих самих сирійчиків люб кламця о мілощі до ближнього, люб до сполученства ближнього. Кламця для сполученства, а найглубній для Бога Всехмогонцего. В страшній мусульмані створюємо претекст, щоб хрещанство очерняли як кламливе і на ніц нездатне хрещанство. Ну і фільми фабулярні на Оскара чонгном щедзом влаг же для уходців. Люб там в Турції, люб там десь обок Сирії. Там побух, побух. Показуємо човги, російські путиновські самоліти, бомбардуємо Сирію, люди, менса, крев. І ще же цуречка, мамуся і синечок, який підходить до мамусі і мовить так, що мамусі, мамусі, було тільки це у конвоїра, у беантера, у начальника того лагера, і там у нього є інтернет, вай-фай, ві-фі. І там я бачив, як виступує ксьонц з такого краю дивного назву, таком Польська. І що ти віш, мамуся, то такий дивний край. У нас ж на тилі горонце, ще віддихати нема чим, і льодувки нема, все псуєще. А там є ще так в мяре, зимне, трохи холодно, прохолодно. Такий пінкний край, такі костьови, церкви всюди. І пробожці, ксьонці, мовим о братерстві, рівнощі, що ми, як теж хрещані, але теж православного обженду, люб армянського, люб грецького, що ми всі хрещані, і, може бути, би вони нас до себе забрали, щоб ми з тими дітчаками теж чогось би навчили, що, а не тільки ті бомби, забійства, теракти, там, де менса, крев. Жодного чоловічого тут нема. Гдиби вони там на війни нам, на окрес війни забрали. А цуречка щеді така мала в намьоті тем і мові. Ха, заберемо вони нас. Нігди того не бенджі. Маш очі чарні, маш очі бронзові. А у них там всіх небескі, люб зелені, люб шари. Ти не пасуєш до них. Вони там все розчищі. Ні, ну мало, це ти гадаш, не може бути такого. Нам ксьонц пробож оповідав, що ми хрещані, що нема такого в хрещанстві, жодних там расових ділень, жодних там нацистських, як фашисті кидаш там били, там нам научителька, виховачелька оповідала, що якась така окропна війна була, що там фашисті, нацисті в лаграх катували всіх, а хрещані вони не сонтаці, вони інні, вони всіх тільки для Ісуса, який належим. Те, що з бендом там разом на небі, і ми теж разом з ними бендємо. Вони не сон такі, як вимишлічі. Ну і потім мамуся щеді, щеді, мовив, а, добре, ну, не вольно гадати дітям страшних речей, але треба, бо вирослимо вони. Кидиш станом на ноги дорослими, і ну треба, щоб вони виділи правду. Оповім я вам, дітчаки, таком історії о європейських католіках в Польщі. І не тільки я знав таких історій. Мені оповідали велі баб, які приїхали з тієї Європи, які дзвонили, які оповідають такі страшні речі. Ну,
а поки що сідайте, дітяки, обок мамуші, біжте свої пальці і можете їх посач. Може з них вплине, може з них виробище тепле, солодке, європейське млечко. Бенджі то вам смачно на кожне свято. Сідайте і слухайте, мамуші. Ну то слухайте, діти. Польська то барце пєкний край християнських традицій і людей. Але там діще і терас, і за часу незалежності жонджі якась секта, якась мафія, якась структура, якийсь культ під назвом ОНР. Оповідали мі баби, що коли вони там в костілі навіть були, вони такі, ну, польки, юж. І вдарли ще в тен костіл ОНРовці чи фаланговці якісь. Вони себе так назвали. З якимись штандарами поганськими, то як масонерія, які жонджі навіть костілом. Вони змусили тих бідних обивателів модлящим під їх поганські штандари. І кобіта навіть пороніла. На тилі вона була віжонця, хрещанка, і одмовила. Мишляла, що забієм їм, але очікувала, пороніла. Така вірна хрещанка була, що не закчала під те дьябельські, те шатанські банери, штандари модлячим. Такий культ там, таке нещастя споткало тен великий, добрий, пінкний край польський. Ніц ми тему не можемо причевставити. Тільки самі поляці повинні то зрозуміти, щоб їх Бог не карав. Бенджі ми тут, в лаграх, модлили ще за них, щоб вони були ще багатші, щоб вони нам висували, щоб висували не тільки пальці дітяки, це ж я для пожонтнего, щоб училищем, як хрещані, не до тих ісіс ходили, не до тих школ, розпердальоних тими бомбами. І киди вирощенчі, діти, киди станічі дорослими, не кльніче тих нещенсних, не кльніте тих недохрещен. Вони самі не відзом, цо вони творжом. Вони от духа злого, не от Бога нашого християнського всехмогонцего. І не іще діти, рівніш до свято-мусульманського, не ставайте суїцидальними терористами. Таким способом ви не земщите нікому, жодної вендети, тільки трафіте в пекло, не в наші вежі. Так не написано в Біблії. Мусимо тривати по праву хрещанському від Бога Отця, Сина і Духа Святого. І не піддаватись, діти, тим псевдонаучителям шатанським, як на всході, так і на заході. Вони допровадзять вас тільки до пекла. Так, як знищили юж ченч душ в Європі. Та поганська, недо і псевдохрещанська ідеологія. І мені не клініче, дітяки, що не мало тиля пінензи, щоб випровадзити вас стонд з того пекла, бо не працювала дупом, поневаж мало серце. Вона мало серце хрещанське. І не клініче мені, що не могла вас накарміч, бо от вибуху стала щива і млеко страчила.